У Києві побудують величезний арковий міст через озеро Радунка. Такий документ з'явився на сайті КМДА, і у ньому вказано, що переправа є частиною перезатвердження проєкту будівництва Подільсько-Воскресенського мосту. Просто це частина Подільсько-Воскресенського мосту. Шляхопровід планують зробити довжиною більше як 200 метрів і 6 смуг для руху транспорту. Ну, я сподіваюся, що такі ось цей добудують Подільсько-Воскресенський міст, ну і зрештою всі інші переправи, які теж до цього комплексу будуть відноситись.